Вітаю вас на каналі «По догляду за шкірою». З вами Ілона, і сьогодні ми говоримо про пептиди. Перед тим, як ми почнемо, я хочу вас попросити підтримати це відео лайком або коментарем, тому що я справді старалася підігнати всю інформацію, а її дуже багато, все дуже заплутано, у короткометражний ролик. Тому буду вдячна за вашу підтримку. Тому що ти стараєшся, а відео набирають там по 1,5 або по 2000 переглядів. Ну, це не зовсім те, що хочеться. Тому буду вдячна всім за підтримку. Гадаю, що на початку відео вам буде здаватися, що все сильно заплутано, так воно в принципі і буде. Проте я сподіваюся, що інформація, яку ви почуєте від мене сьогодні, та деякі мої самольовки допоможуть вам в цій темі розібратися краще. Поїхали! В перекладі із наукової мови в народну пептиди – це міні-версія білка. Якщо білок – це цеглини, то пептиди – це як цемент, тобто будівельний матеріал нашого організму. Клітини можуть виробляти пептиди самостійно, але з віком ці процеси, як і всі інші, сповільнюються. Як вони працюють і чим вони корисні для шкіри? Почнемо з того, що пептиди нічого не роблять самостійно. Вони дають сигнали клітинам синтезувати еластан, гіалуронову кислоту або колаген. Також вони впливають на ділення клітин. Пептиди – це не тільки про забрати зморшки, усунути якісь вікові зміни, вони регулюють біологічні процеси в організмі. Просто щоб ви розуміли, є пептиди, які регулюють біохімічні процеси, пов'язані із механізмом пам'яті. Є пептиди, які регулюють артеріальний тиск і тонус судин. Є пептиди, які регулюють апетит і травлення. Є пептиди імунологічної дії, синтез яких забезпечує функціонування імунної системи. Не все так просто. Є близько 1500 пептидів, і кожного року їхнє число збільшується, тому що вчені синтезують нові і нові. Тому пептиди – це не тільки про антивіковий догляд і боротьбу зі зморшками. Пептиди можна використовувати не тільки топічно у вигляді нанесення на шкіру, але приймати орально або у вигляді ін'єкцій. Популярними добавками із пептидами є колагенові пептиди, які дають позитивний результат на шкірі, нігтях або волосі, а також добре впливають на гнучкість і силу суглобів. Також є креатинові пептиди, які допомагають швидше набрати м'язову масу і підвищують виносливість. Їх часто можна побачити в магазинах спортивного харчування. Є пептиди глутатіону – це сильний антиоксидант, який допомагає клітинам у боротьбі з оксидативним стресом і підвищує імунітет. Як я вже говорила раніше, пептидів існує просто величезна кількість. І кожен пептид належить до якоїсь групи або виду. Цей вид або група має своє вузьке призначення, свою вузьку спеціальність і виконує лише одну функцію, вирішує лише одну проблему. Тому якщо вам необхідно вирішити декілька проблем, вам необхідно декілька пептидів. Насправді це дуже важливо, тому що при виборі засобу із пептидами вам необхідно враховувати, які саме пептиди входять до складу того чи іншого продукту, бо від цього буде напряму залежати результат. В косметології найчастіше використовують наступні види пептидів. Це сигнальні пептиди, нейропептиди або міорелаксанти, транспортні пептиди, антагоністи ензимів, пептиди, які впливають на пігментацію шкіри. Кожна група виконує свою специфічну функцію і має своїх представників. Давайте розбиратися. Почнемо із сигнальних пептидів. Думаю, по назві ви здогадуєтесь, що вони дають сигнал клітинам виконувати якусь специфічну функцію. Наприклад, синтезувати колаген, еластан або гіалуронову кислоту. Вони свого роду є регулювальниками, говорять кому і що робити. Представників сигнальних пептидів ви зараз можете бачити в себе на екрані. До речі, якщо ви колись цікавилися пептидами, ви, напевно, чули слово матриксіл. І багато хто думає, що це якийсь окремий пептид. Насправді це не так, це запатентована марка, торговий знак французької компанії Сідерма. Вони займаються розробкою і синтезом пептидів, і вони ось запатентували ось цю назву. До матриксілу входять ось ці всі перечислені інгредієнти, тобто самі пептиди. Інколи виробники можуть не розписувати ось той весь перелік пептидів, а просто писати матриксіл або матриксіл 3000. Коли ви купляєте засіб із матриксілом 3000 або просто матриксілом, майте на увазі, що до складу буде входити ось той весь перелік пептидів, який я показала раніше.
Наступна група – це нейропептиди або міорелаксанти. Дехто порівнює ефект від нейропептидів із ботоксом, але це зовсім не так. Ці пептиди не мають жодного відношення до ботулотоксину і не викликають тимчасового паралічу м'язів. Нейропептиди частково блокують проведення нервово-м'язового імпульсу, вони ніжно розслабляють м'язи і діють лише на мімічні зморшки. Вони не розгладжують глибокі вікові зморшки і жодним чином не впливають на зморшки через зневоднення. Наступна група – антагоністи ензимів. Механізм їхньої дії дуже схожий до дії ретинолу. Вони пригнічують ензими, які руйнують колаген. Також вони можуть зменшувати пігментацію. До них відносять пептиди рису, сої та екстракт шовку. Наступна група – це транспортні пептиди. Вони доставляють мікроелементи до клітин. З їх допомогою краще загоюються рани і відновлюється шкіра після зовнішніх і внутрішніх пошкоджень. Зазвичай вони доставляють мідь або магній до клітин. А, до речі, є дослідження, в якому 71 людина протягом 12 тижнів використовувала крем із пептидами міді і було зафіксовано покращення еластичності шкіри і зменшення поверхневих і глибоких зморшок. Посилання завжди залишаю внизу. І остання група на сьогодні – це освітлюючі або відбілюючі пептиди. Пігментація може бути викликана безлічю зовнішніх і внутрішніх факторів – ультрафіолетові промені, гормональні чинники або ж просто позапальна пігментація. Меланін – це природній пігмент нашої шкіри, і коли його виробляється і накопичується велика кількість, виникають пігментні плями на обличчі. На цьому каналі я багато говорила, що кислоти, вітамін С, ніацинамід, ретинол мають здатність освітлювати шкіру. Але я ніколи не згадувала пептиди. А даремно, тому що вони також мають здатність освітлювати шкіру. Шукайте ось ці пептиди в складі. На кожен запит і проблему шкіри знайдеться свій пептид. В лабораторіях створюються все нові і нові пептиди, які мають дуже вузьконаправлену дію. Це не парацетамол, який вирішить всі проблеми і доречний будь-де. Щоб ще більше вас заплутати, я скажу, що є пептиди, які мають однакову хімічну назву, але різну дію. Таке трапляється нечасто, але тим не менш. Як їх відрізнити, запитаєте ви? Ну, як правило, виробники будуть вказувати на етикетці дію, яку варто очікувати. Я гадаю, що у вчених закінчуються назви для цих пептидів, і скоро вони почнуть називати їх так, як астрономи зорі. Кому і в скільки років варто використовувати пептиди? Вони підходять практично всім для будь-якого типу шкіри. Якщо у вас є розація, купероз, ви вагітні, період лактації, будь ласка. Це не щось чуже для нашого організму, і негативні реакції саме на пептиди зустрічаються вкрай рідко. Процеси старіння запускаються після 25 років, тому рекомендовано починати з цього віку. Але найефективнішими вони будуть в діапазоні 30-40 років. До 25 років ефекту від пептидів можна не побачити. Питання наступне. З чим поєднувати і в які години доби використовувати? Вони безпечні, їх можна і потрібно використовувати кожного дня. Рекомендовано навіть 2 рази на день для отримання кращого результату. Пептиди не працюють в кислому середовищі, тому варто уникати використання пептидів відразу після кислотного тоніку або кислої формі вітаміну С. Що відбувається з пептидами в кислому середовищі? Зв'язок в ланцюгах амінокислот руйнується і пептиди розпадаються на окремі амінокислоти, через що знижується їх ефективність. Я думаю, це не той результат, якого ви очікуєте, коли ви купуєте баночку із пептидами. І що тоді робити? Є 2 варіанти. Варіант номер 1 – розділяємо. Залишаємо пептиди на ранок, кислоти на вечір. І варіант номер 2, де необхідно трішки погратися. Якщо у вас виникає сильне бажання нанести пептиди поверх чогось кислотного, то варто зачекати не менше 30 хвилин між нанесеннями для того, щоб pH шкіри прийшов до норми, тому що кислоти працюють в кислому середовищі, а пептиди в кислому середовищі руйнуються. Як варіант, можна через 15-20 хвилин після використання чогось кислотного нанести буферну сироватку або тонер, який нейтралізує і підніметь pH до необхідного рівня, а вже потім використовувати пептиди. Можна поєднувати ніацинамід і пептиди. Вони між собою не будуть конфліктувати і заважати одне одному, в якому порядку їх наносити. Використовуємо ніацинамід першим, наверх пептиди. Ще один момент. Пептиди дуже капризні і ліниві істоти. Їм необхідно створити всі умови для того, щоб вони працювали. Me.
I'm so fucking important. Для прикладу, якщо ви маєте занадто жирну шкіру, вони будуть важче проникати. Якщо ви маєте невідлущену шкіру, це також для них проблема. Тому якщо у вашому догляді є лише один крем із пептидами, жодного ефекту від нього ви не отримаєте. Необхідний базовий догляд. Ретиноїди і пептиди. Насправді це дуже поширена комбінація, і багато продуктів, які містять ретиноїди в своєму складі, доповнені пептидами. Дуже часто пептиди міді або міорелаксанди допомагають ретиноїдам в антивіковій боротьбі. Купити готовий засіб, в складі якого є і ретиноїди, і пептиди – це, звичайно, хороше рішення, але якщо виникає потреба в поєднанні двох окремих продуктів із ретиноїдами і пептидами, то сайт SkinCeutical пише, що це робити можна і конфлікту виникнути не повинно. pH ретинолу нейтральний, тому пептиди руйнуватися не повинні. В такому випадку ви наносите ретинол першим, а поверх – пептиди. Проте не забувайте про перерву між нанесеннями. Але поруч з цим я натрапила на статтю, де стверджувалося, що пептиди міді і третиноїл використовувати разом не бажано. Бо пептиди міді посилюють приплив крові до обличчя. Поруч з цим почервоніння буде виникати через використання третиноїну. І таким чином чутливість шкіри підвищується в рази. Тому, якщо ви не впевнені, які саме пептиди знаходяться у вашій сировиці, краще розділяйте. При використанні пептидів виникає проблема їх доставки. Справа в тому, що не всі речовини здатні проходити через роговий шар шкіри. Тому перед виробниками постає задача посилення дермальної проникненості пептидів, щоб дозволяти їм проходити через епідерміс і утримуватися в дермі. Розробка складних систем доставки, таких як ліпосоми, ніосоми, мікроемульсії, безпосередньо впливає на ціну баночки із пептидами. Репутація щодо високої вартості пептидів виникла через низьку біодоступність та тривалий час їхнього виробництва, що традиційно підвищувала ціну за одиницю. Ще одне. У відео про склад косметики я говорила, що чим далі від початку, тим менше концентрація інгредієнтів. Це не стосується пептидів, вони практично завжди будуть знаходитися в кінці списку, тому що рахуються по сухому залишку. Знаєте, коли справа доходить до вибору активу, будь-то ретинол, вітамін С або пептиди, то, звичайно, завжди краще вибрати дорожчий варіант. Там формула краща, сировина якісніша, формула стабільніша та й система доставки краща. Але ми живемо не в Барбіленді і не у всіх є можливість купити ту дорогу баночку за $50. Зараз на ринку є пептиди на будь-який гаманець, але ви повинні розуміти, що ефект від The Ordinary і Allies of Skin буде відрізнятися. Колись я почула фразу, що догляд за шкірою – це не спринт, а марафон. Тут необхідна регулярність. Це ж саме і стосується пептидів. Для того, щоб побачити перший ефект у зменшенні зморшок, необхідно щонайменше 3 місяці. А для стимулювання вироблення колагену – 6. Звісно, що цифри приблизні, але не потрібно очікувати швидкого ефекту від пептидів. Інша справа, якщо це пептиди для зволоження, тоді ви можете побачити ефект доволі таки швидко. Не всі активи працюють ось так. Це інвестиція на довгостроковий результат. Я обіцяла зробити огляд на сироватку із пептидами від Mary May. Коштувала вона 8 фунтів, по тодішньому курсу це було 360 гривень. Скажу відразу, за ці гроші я не очікувала вау-ефекту. В складі має комплекс із 6 видів пептидів. Виробник обіцяє покращити загальний стан шкіри, підвищити пружність та еластичність. Сироватка націлена на боротьбу із першими ознаками старіння. Це все обіцянки. А що по факту? Прозора сироватка густенької консистенції убирається шкірою за секунду, не залишає після себе жодного сліду. Дуже комфортна у використанні. Результат – шкіра зволожена. До речі, тут є сигнальні пептиди, які працюють на відновлення і синтез колагену та еластану. І є транспортні пептиди, які добре відновлюють шкіру. Якби я не знала, що це пептиди, я би подумала, що це непогана зволожуюча сироватка. Якщо ви шукаєте щось для зволоження, то може бути. Якщо у вас є вікові зміни, то вона для вас буде трішки слабенька, потрібно щось сильніше. На сьогодні це все. Буду неймовірно рада, якщо це відео виявилося корисним для вас і вдячна за ваш зворотній відгук. Всіх цілую, обіймаю. До зустрічі. Зйомки сьогодні проходять дуже важко, мене весь час хтось відволікає. Я тут, напевно, сиджу вже 6-ту годину. Ведь моя ось лампа
померла. Потрібно зарядити.